Тут полегшуватимуть страждання тих, хто на межі життя і смерті, важкохворих, для яких завтра може вже і не настати. Є пацієнти, які задумайтесь, сутки приймають до 20 ампул морфія. Умножайте. Недавно была пациентка, которая за 2,5 года или 3 года, какая разница? Таких мало, но таких есть. Приняла более 2000 ампул морфія. Смерть не залежить від віку. Хвороба не вибирає, багатий чи бідний, маленький чи дорослий, одинокий чи ні. Боляче констатувати, але в Закарпатті людей, які знаходяться на дорозі смерті, багато. Этот хоспис рассчитан на 25 коек, а потребность оценивается примерно в 1200 человек. К сожалению, статистика такова, что 80% хосписных больных или паллиативных центров занимают онкобольные с мучительной болью. Такое понятие в медицине – качество жизни. И достойно уйти в мир иной можно сделать, и мы обязаны, чтобы человек не мучился. Будівництво хоспісу було довготривалим. Багато хто, можливо, вже й не вірив, що заклад, в якому надаватимуть паліативну допомогу важкохворим, відкриють. Відбулася зміна керівництва і агенції, додавалися додаткові витрати по будівництву третього поверха, який в першочерговому першому проєкті не був передбачений. Тому в рамках проєкту співробітництва Польща, Україна, Білорусія, в рамках якого цей проєкт і будувався, район виступив долевою участю як будівництво, як приміщення, яке вже там було, колишнього військового штабу. От. І в рамках цього проєкту країнами Євросоюзу було виділено 800 тисяч євро, але частина грошей не була надійшла, а частина коштів була повернута. От. Але в той же час за декілька років із районного бюджету і за останній рік з обласного бюджету було виділено 10,2 мільйона гривень. В сумі вартість всіх з переводом курсові різниці близько 20 мільйонів гривень було. Нарешті ані політика, ані фінансові проблеми, ані інші технічні питання не стали на заваді відкриттю соціального закладу. 24 січня 2017 року хоспіс урочисто відкрили. Будівлю оснастили європейським обладнанням високого рівня та забезпечили умови, щоб максимально полегшити останні дні життя. Он первый, и он даже лучше и оснащен, ну и новый, и оснащен, и сделан уже более современный, чем даже в странах Восточной Европы. То есть это такое серьезное учреждение. У нас есть аппарат, который приостанавливает деление раковых клеток. У будівлі є централізоване оповіщення, в палатах є туалет і душ, для лежачих людей ванна, крісла-каталки, ліжка з дистанційним управлінням та надсучасне медичне обладнання. Ми знаходимося в палаті інтенсивної терапії. Це кімната реанімаційна, реанімаційний зал. В цій кімнаті ми маємо електронний шприц, який дозволяє дозувати препарати мікродоз. Ми маємо функціональну кровать, которая в четырех плоскостях работает. Мы имеем противоположный матрас. Это кислородная подстанция. Позволяет при включении в резерву воздух преобразовать в кислород. Також у хоспісі є 6 гостьових палат для родичів важкохворих, харчоблок із спеціальним технічним обладнанням, за допомогою якого можна готувати їжу для важкохворих. Тут є і прощальна кімната. Працюватиме тут і виїзна бригада. Зараз залишилось найголовніше – знайти фахових та сильних духом медпрацівників. 70% сотрудників в течение 3 років уходять. Вони не витримують бар'єра психологічного. И если человек приходит, он думает, что да, все красиво и хорошо, то видеть мучение и делать работу в любое время дня и суток, праздник, не праздник, это не имеет никакого значения. Під час реалізації проекту переймали досвід роботи не лише українських соціально-медичних закладів, а й закордонних. Мы ездили еще, пока реализовывался проект, мы были и в Словакии тоже были, я смотрел там хосписы, ну в Польше, естественно, тоже. У Польщі на рівні зі стаціонарами вдома створено 220 центрів паліативного догляду. В Угорщині їх понад 20, у Чехії трохи більше 10. Такі центри надають повний комплекс паліативних послуг, обслуговуючи невиліковних хворих і в стаціонарних, і в домашніх умовах. Як бачимо, у цивілізованому світі паліативну допомогу максимально наближають до хворих.
хворого, до його потреб і запитів. В європейських країнах основна мета хоспісів – полегшити не лише фізичні, а й духовні страждання пацієнтів. В американському хоспісі вони не відчувають себе самотніми і покинутими. З ними постійно спілкуються психологи і відвідують священнослужителі. В Німеччині, до прикладу, діють вже багато років і дитячі заклади паліативної допомоги. Там хоспіс нагадує будинок, у якому плачуть і прощаються, але також живуть і сміються. В Україні функціонує більше 15 стаціонарних хоспісів, але, на жаль, ні кількість таких закладів, ні матеріально-технічна база багатьох із них та умови перебування хворих не відповідають сучасним міжнародним медичним та соціальним стандартам. В Україні, наскільки я розумію, недостатньо хорошо отрегулірован вопрос паліативної допомоги. Всі народжені приречені помирати, та за життя живих потрібно боротися. Тому хочеться вірити, що заклад, який відкрили на Закарпатті, не стане місцем, куди приходитимуть помирати, а місцем, де до останнього подиху житимуть.